Росія погрожує скоротити торгівлю з Україною, якщо офіційний Київ укладе цієї осені угоду про асоціацію з ЄС. Про це заявив радник президента Росії Сергій Глазьєв. Проблеми з експортом українських цукерок – перший тому сигнал. Водночас прем'єр-міністр України Микола Азаров сьогодні заявив у тому, що минулого тижня російська митниця посилила контроль за вантажами з України, винні самі українські постачальники. Вони не мали сертифікатів походження, які вимагала російська сторона. Ми будемо змушені посилити митне адміністрування, щоб уникнути реімпорту європейських товарів через українську територію. Будемо змушені посилювати систему ветеринарного і санітарного контролю, оскільки Україна переходить до європейських норм. Масштаб проблеми був аж занадто перебільшений і драматизований зусиллями певних засобів масової інформації. Гарячі голови навіть договорилися до того, ніби між Україною і Росією розпочалась торгівельна війна. На жаль, частина українських компаній-експортерів не звернула належної уваги на посилені вимоги російських митників. І саме з цього треба зробити висновки організаторам бізнесу.